З миром Божим я хочу з вами поділитися своїм откровенням, що я зрозуміла для себе. То, що багато людей говорять, що земля плоска, ну це не так. Один був учений, і він доказав це, і він був віруюча людина, і він доказав це, що земля не плоска, і вона кругла, і вона крутиться. Так, а багато людей мають своє мнення. Говорять, так це, вони говорять своїми словами. Ну це неправильно і це гріх, коли ми не слухаємо Божих людей, які, як ми думаємо і знаємо, що більше знають, що правильно, що неправильно, бо вони вже вивчали Біблію, і в них Дух Святий, чим ми. І так я хочу вам сказати, що це не добре мати своє мнення, нам потрібно слухати Божих людей. Як я говорила, що багато було учені, і вони їх не слухали, і ці люди помирали. І так ми зараз маємо слухати Божих людей і не мати своє мнення.